Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сумнозвісний слуга Іван Шевченко розказав про критику Зеленського на адресу залужного. Пише у своєму телеграм-каналі Павло Нус. Далі мовою оригіналу, звичайно, виглядає як ще одна спроба дискредитації залужної, перекидання на нього навіть тих, дійсно до яких він не мав відношення. Зокрема, це влада а не залужна. Як сказав Шевченко, сім місяців піарила контрнаступ. Натомість військові навпаки просили менше обговорювати такі плани з іншого боку, народний депутат Євген Шевченко відомий своїми проросійськими поглядами в минулому та атаками на українську мову. Це він їздив на зустріч із Лукашенком і там закликав до єдності трьох народів. Карасьов, який брав у нього інтерв'ю, також відомий своєю участю у багатьох ток-шоу на російському телебаченні. Тож інтерв'ю має всі ознаки російської провокації, що має відновити розмови про конфлікт між Зеленським і Залужним. Зверну вашу увагу, що єдність руйнують. Не міфічні опозиція, опозиції а нардеп, якого привалив парламент слуги народу. Не забуваємо, що першим у змі почав критикувати залужного також не опозиціонера, а заступник голови офісу президента Ігора Жовкуа. Що ж, заява заступника голови офісу президента Ігора Жовкуа з критикою Валерія Залужного за його колонкою інтерв'ю журналу «The Economist» Свідчать про розрив між військовим і цивільним керівництвом в Україні. Про це пише за York Таймс. Офіс президента Володимира Зеленського в суботу розкритикував Но головнокомандувача збройних сил України за те, що він публічно оголосив, що війна зайшла в глухий кута, припустивши, що такі коментарі сприятимуть російському вторгненню. Це був разючий публічний докір, який сигналізував про розкол між військовим і цивільним керівництвом, що намітився у цей і без того скадний для України час пише New York Times. Видання нагадує, що під час телемарафону заступник голови офісу президента Ігора Жовкова заявив, що твердження залужного про те, що боротьба з Росією зайшла. Глухий кут Полегшує роботу агресору, додавши, що ці коментарі викликали паніку серед західних союзників України. Водночас Зеленський не погодився з характеристикою бойових дій, яку дав генерал. Час минув люди втомилися незалежно від їхнього статусу, і це зрозуміло, сказав він на прес-конференції в суботу. Додавши, але це непатова ситуація. Ще раз наголошую видання. Вважає, що ознаки розколу з'явилися в п'ятницю, коли Зеленський звільнив одного з перших заступників генерала Залужного. Коман. Два силами спеціальних операцій генерала Віктора Хоренка, не надавши пояснення у суботу. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що він рекомендував звільнити Хоренка, але не буде пояснювати, чому щоб не це не дало підстав ворогу послабити Україну. Таке рішення декого спантеличило, оскільки генерал Хоренко досяг низки успіхів у завданні ударів у тилу ворога, включно з ураженням кораблів та інфраструктури Чорноморського флоту Росії в Криму, а також цілий на території Росії далекобійні удари. І диверсійні операції спадсил підбадьорили українців, але польові командири і військові аналітики відзначили незадоволення в лавах через те, що сприймалося як політично керовані стратегічні рішення, у тому числі запуск десантної висадки через річку Дніпро на півдні України, яка ще не забезпечила плацдарм на отриманню Росією східному березі. Іншою точкою напруженості стало звільнення командирів батальйонів, які керували підрозділами в контрнаступі на півдні України влітку. Йдеться у публікації Ню. Таймса пише, що американські офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його відставку і розповіли про тісні та ефективні робочі взаємини з ними. Видання додає, що коментатори, зокрема, народний депутат України заявили, що звільнення генерала Хоренка є найбільш значним і потенційно руйнівним політичним втручанням у ведення війни на сьогодні. Звільнення виглядає як політичне втручання у збройні сили та їхні бойові дії. цитує New Нью-Йорк Таймс Соломію Онкиню парламентського комітету з питань оборони та розвідки це велика помилка, і вона матиме наслідки. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу. ставте та вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.